Рівному чоловік здавав свою квартиру для виготовлення наркотиків. Працівники Служби безпеки з незаконним обігом наркотиків на гарячому спіймали порушників. У квартирі 33-річного рівнянина, який раніше був неодноразово судимий, вони виявили наркотичний засіб кодеїн. Затримали й чоловіків, які орендували у нього помешкання. Особи, яким було надано приміщення, це четверо повнолітніх осіб, роки народження від 77 до 91 років, також раніше судимі як за майнові злочини, також за злочини, пов'язані з законним обігом наркотиків. Наразі за частиною першої статті 317 Кримінального кодексу України розпочато кримінальне провадження, триває слідство, ніхто з даних вказаних осіб слідством не затримувався. Всі речі були вилучені з місця події та направлені в науково-експертно-дослідний криміналістичний центр для проведення досліджень.